Вітання чемпіонам! Вітання! Секундочку, запускаю ще Facebook-сторінку. На сторінці клубу сексуальних тіл теж буде трансляція, теж будуть відповіді на запитання. Сьогодні є близько 16 запитань, чемпіони. По фітнесу, всіх, кого не цікавить фітнес, ви можете виходити. Запитання не будуть рухатись тих людей, які взагалі, наприклад, виходять раз побігати, і то за маршруткою. Тобто таким людям це буде не цікаво. Зразу можете виходити. Це буде цікаво для прогресивних людей, для людей, які хочуть, досягають, діють, планують, вірять, моляться. Вони хочуть мати якийсь прогрес. І вони удосконалюються. Для лінивих дуб місця тут немає. Чесно кажу, от просто відкрито говорю. Так, секундочку, я запущу Facebook. За цей час напишіть мені, будь ласка, як мене чути, чи добре мене чути, чи погано мене чути. Тобто поставте ваші плюсики, понатискайте сердечок, будь ласка. Для мене цінний ваш фідбек. Предварительний просмотр. Так, 3, 2, 1. І пуск. Ну що ж, бачу, ви мені ставите сердечки. Привіт, чемпіони! Привіт всім! Сьогодні в нас буде такий міні-недільний ефір для тих людей, які десь, в принципі, зараз готові до прийняття нової інформації. Фух, чемпіони, реально запитання мені дуже починають подобатись, оскільки прийшов новий потік. Новий потік людей у месенджері задає велику кількість запитань. І запитання, знаєте, мені подобаються, бо вони є дуже серйозні, вони дуже відкриті. Такі запитання, які би. Ну, не знаю, я, напевно, кайфую, коли не відповідаю. Можливо, у мене якось серотонін виділяється з дофамінчиком, та? В цей момент. Тобто, будемо надіятися, що це так. Не знаю, як буде реагувати Facebook, не знаю, як мене чути, там, поки люди підтягнуться, бо це було без попередження. Давайте я трішки, так, подивлюся по звуку. Звук, значить, є. Супер, дякую, Віка, дякую, Станіслав. Давайте я ще вам всім помахаю, щоб ви там, от, отримали мої такі лодоньки, так? Лодоньки, як співає Федишин. От, лодоньки, лодоньки, давайте. Опа, всім. Значить, мене добре чути. Супер. А ну давайте я напишу щось. О, все, я готовий. Так. Секундочку, друзячки. Секундочку. Дивіться, будемо говорити сьогодні про фолієву кислоту, сьогодні будемо говорити про бета-каротин, сьогодні будемо говорити про дієту Дюкана, сьогодні будемо говорити взагалі про погляд на дієти, та наскільки, знаєте, багато людей про це розповідають, вони про це говорять, дієтологи, всі піднімають ці теми. Я хочу трішки копнути глибше. Знаєте, я коли, наприклад, прослуховую якусь інформацію, тобто от своїх, наприклад, зараз, як то кажуть, ведучих тренерів з Євросоюзу, не все я розумію, бо це на іспанській мові справді, я деколи перекладаю. Але мені дуже подобається, що вони беруть і максимально дають зрозумілу інформацію. Тобто, чому саме цей процес, наприклад, абсорбації цієї чи іншої кислоти з тими чи певними ферментами проходить добре? І як це зробити, наприклад, на фоні адекватності? Які продукти долучити, щоб було максимально абсорбовано того чи певного мікро-макроелементу? Про це ми будемо говорити, але ще секундочку, я зроблю месенджеру ссылочку, щоб люди знали, що ми почали трансляцію саме у Фейсбуці. Я щось взагалі забув про це, розумієте? Купа всього в голові. Привіт, чемпіони, привіт всім, хто приходить. На зв'язку з вами, натурашечко. От, сьогодні недільний обідній час, будемо з вами прогріватися. Будемо прогріватися. Так, а чому в мене не заходить? Будь ласка, поясни мені. Скажіть, будь ласка, як у вас справа? Як у нас зараз погода в Україні, нашій рідненькій? Що в нас там новенько? Напишіть, як погода, як настрій у вас, чи готові до прогресивного вивчення інформації, засвоєння чогось новенького? Напишіть мені, будь ласка, дуже цінно буде ваш отримати фідбек. Давай я помахаю, всім помахаю. Посилочки не буде. Давайте ми зараз з вами перейдемо до ситуації наступної.
будемо з вами зараз обговорювати. Сутки дощ іде. Ого, ви помахали, Олексій. Супер, бачите. Ну, в даному випадку дощ теж допомагає, оскільки тут буває в Іспанії, коли я дзвоню до наших товаришів, вони живуть в Валенсії, і вони мені, знаєте, що говорять, а ви не повірите. Вони мені кажуть, спека неймовірна, кажуть, я не знаю, як ходити, спати не можуть, ковдри мочуть, під кондиціонером спати не виходить, оскільки в них виявляється контрактура. А що таке контрактура? Це коли защемлюються м'язи, тому що вони охолоджуються, потім швидко активовуються. Тобто в жарі теж немає сильних таких привілегій, так? А от є райські куточки, вони десь біля Америки, на Гаваях, наскільки я не помиляюсь, можливо, нам варто і туди все-таки направитись. Але сьогодні не про це, сьогодні будемо говорити про фітнес, будемо, як то кажуть, розвіювати деякі міфи. Не хочу говорити, хто щось там неправильно сказав. Я буду говорити те, що є максимально оптимальним для нас з вами. Тобто, що я маю на увазі? От, наприклад, в мене є список 16 запитань. 16 запитань. Я не обіцяю, що сьогодні на всі відповім. Дуже дякую, дуже дякую. Я не хороший, насправді я дуже недобра людина, хлопець зі Львова, дуже злий, недобрий і не дуже вічливий. Тому так, наразі, поки ми будемо починати, поки ще настрій хороший, буду вам говорити про таку штуку, як... Давайте я відповім на запитання номер один. Чи давайте в хаосі? Як ви думаєте? Ну, давайте перше, добре, давайте перше. Бета-каротин про вітамін А. Він жиророзчинний. Питання в тому, що завершую кето-дієту. Планую вимкнути жири. Яку пораду дасте? Значить, запитує нас учасник сторінки в Фейсбуці, клубу сексуальних тіл, а він, значить, хвилюється за бета-каротин. От, він був на кето-дієтах. Я так розумію, що схід з кето-дієти, зараз я поясню, що таке кето-дієта, щоб ви розуміли, це близько 70, ну, залежно в яких там ресурсах дивитися, якщо брати в загальному статистику, 70% жирів має поглинатися до 70, тобто дуже велика кількість жиру з білками. Там вуглеводів буквально 5%. Ось такі люди, вони, звісно, мають велику кількість кетотіл, тобто, можливо, ви знали такі кетонові тіла, вони при розщепленні нашого жиру в організмі піднімаються в крові. Мені дуже важливо завжди слідкувати за учасниками клубу сексуальних тіл. Якщо вони роблять аналізи, я дивлюсь на рахунок кетонових тіл, чи є в них підвищення. А якщо ми підозрюємо, що підвищення може бути, тому що людина зараз перейшла на програму сушки, так? Значить, я дивлюсь, відхилення там може бути 0,5. Тобто ми можемо в цьому балансі триматися. Чоловік хвилюється, значить, бета-каротин, вітамін А. Ви, напевно, всі чули про цю супервітамінну добавочку. Там він продається в таких жирних капсулах, як кажуть, він для зору. Правильно. Ось, людина питає, така форма його більш-менш наукова, це бета-каротин. Тобто, що ми отримуємо? Насправді, чоловік дуже-дуже все вірно приймає, що він жиророзчинний, але він не подумав про те, що ці капсулки, які продаються, вони вже, тобто, є в жирі. Там це дозування вітаміну А, воно, як то кажуть, вже є включено. Тому, в принципі, хвилюватись немає змісту. Але мене лякає те, що людина хоче відмовитись від жиру. Насправді, якщо людина худла на кето-дієті, а потім хоче взагалі відмовитись від жиру, і мене запитує, чи варто їй вмикати, наприклад, бета-каротин, чи вимикати його, бо він є він засвоюється жиром, так? Перше, не треба дивитись на це, тому що виробники за вас продумали. Вони додали бета-каротин, і там є жир, в якому він буде засвоюватись. Просто фішка в тому, що вимкнувши жири, ви втратите як мінімум можливість нормального продукування волосся, нігтів. Я вже не говорю про фолікулостимулюючі гормони, які не зможуть працювати. Тобто ви знаєте, про що йде мова. Так, якщо це чоловік, наприклад, писав, в мене просто немає назв імен людей, хто це писав. Ви маєте розуміти, що холестерин, він є основою основ, тому що наш мозок – це що? Це жир та вода. Правильно, правильно. Ніхто не скаже, блін, давайте перестанемо пити воду. Але багато людей може сказати, я перестану їсти жир. Не поглинайтеся в легенди 2002 року. Багато людей застрягають в 2002 році, в 2001, де науковець один з Америки всім говорив, що жир поганий. В якомусь, як то кажуть, його правил дієт є реалістичний камінь, кристал. Мені дуже подобається те, що ця людина разом з жирами вимикала велику кількість швидких вуглеводів. Тому що як певна кількість шлакопродуктів, які ми часто їмо на читмілах, так, в клубі сексуальних тіл, тобто я не кажу, що вони для мене там проїбіду, та, як кажуть іспанці, це типу не заборонені. Вони для мене є доступні. Просто
Ми, якщо візьмемо зараз картину 2002 року, люди, які харчувалися великою кількістю жирів, це, як правило, що було? Картопля фрі, багато солодощів, тортиків, тістечок, печеньок, снікерсів, срікерсів, прікерсів. Оце все, розумієте? І вони їли це кожен день, вони це перекушували, тому що почався вік інформації. Тобто ми ж всі такі чіткі, ми всі такі зайняті, всі такі ділові. В нас навіть немає часу для того, щоб забезпечити себе нутрієнтами, хоча наш організм займається всім. Хтось каже, блін, та як? Ну, попробуйте взяти і зробити такий крок, який вам може нашкодити, так? Попробуйте контролювати своє серце. Ваш організм сам контролює. І у вас є нервова система, яка розділяється на дві галузі. Тобто, ті дві галузі, частково ви контролюєте певний процес, але в більшості випадків все робиться на автоматі. Ось до чого я говорю. 2002 рік. Бачу, хтось в Фейсбуці до нас приєднався, перша трансляція, привіт. Значить, 2002 рік, і чоловік каже, вчений, каже, треба вимикати всі жири, які тільки можна. Це і навіть масло рекомендував. Я розумію, там маргарин, так? Добре. Трансжири, добре, там тільки починалось вони зароджуватись. Він рекомендував вимикати велику кількість ненасичених жирних кислот, тобто так званих полінасичених. Звісно, на них жарка неможлива, тобто інші є варіанти, але він рекомендував взагалі вимкнути їх з раціону. Ті моменти, його дослідження, його роботи дуже сильно припіднімалися. І вся Америка, як то кажуть, вони хватали перший тренд. Так, давайте я зараз видалю от нашого якогось жорсткого пацана. Так, прямий ефір, значить приховати трансляцію. Є. Сховати. Ось, так буде з кожним. Чемпіони. Так, значить, який прикол? В чому прикол? Ця людина рекомендувала вимикати ті жири. І люди почали помічати таку, знаєте, неоднорідну штуку. Випадало волосся, просто само по собі, так? Я не говорю зараз про якісь автоімунні захворювання чи щось подібне. Почала дуже відчувати слабкість шкіри, почала сохнути шкіра. Тобто, коли раніше людина могла мати взагалі прикольну, класну шкіру, раніше, це було раніше, вона вже того не має. Тому що в даному випадку він, прописувавши її дієту, отримував результат. Так, люди худнули, але потім, як наслідок, трішки отримували побічних ефектів. Ваша адекватність – це буде ваше правило здорового та повноцінного життя. Це в даному випадку говорять зараз всі вчені, які проводять дослідження. І щоб ви розуміли, дослідження проводяться всюди. Дуже багато досліджень зараз, інститут спеціальний є в Ізраїлі. Раніше я тільки чув дослідження, де? Канада, Австралія і Америка. Правильно? А тепер відкриваються трішки ворота Ізраїлю. Там дуже класні дослідження для нас. І ось цей хлопець, який, чи дівчина, яка мене запитала про бета-каротин, яка хоче вийти з кето-дієти, будь ласка, вімкніть адекватність, не робіть таких дурниць, які можуть вам повністю зупинити продукування. Ви скажете, ну ладно, добре, фолікулостимулюючі гормончики для чоловіків, добре, а як ж це торкатиметься жінок? Дорогі жінки, ви теж маєте певну кількість жиру. У вас, наприклад, є потенціал репродукувати. Тобто, що це таке? Це в даному випадку робити себе копією, так? Давати свою кровинку дітям. В даному випадку вам теж необхідно забезпечувати максимально мікро-макронутрієнтів, в тому числі жири. Вам потрібно їх додавати. Якщо ви їх вимкнете, волосся і нігті – це, знаєте, напевно так, лише вершечок айсбергу. Далі ви можете тратити набагато більше. Тому по бета-каротину не партеся, виробник за вас вже поопікувався, там є жири, з якими будете їх ковтати. Вітамін А у вас буде в нормі, якщо будете його приймати. Але перехід з кето-дієти повністю на обезжирення – це неадекватне рішення. Будьте обачні. Добре, друге запитання. Ви прописуєте фолієву кислоту учасникам вашого супроводу. В мене немає такого поняття, як прописання якогось одного вітаміну, так? Це трішки навіть безглуздо. Тобто по фітнес-індустрії є певні норми. Я не є медик, в мене немає медичної освіти. І, наприклад, в Євросоюзі в мене є чіткі мірки, до яких я можу підняти. Кількість, наприклад, там калію, кількість омега-3. Ну, недавно, слава Богу, омега-3 відхилили як лікувальний засіб. Його можна вже, в принципі, маніпулювати в більших мірах. Навіть можна заходити за дві обойми, так? Ну, це наші такі жорсткі дієтологи виходять. Я скажу так, наприклад, якщо прописується там калій, він прописується з магнієм, тому що це є, можна так сказати, для збалансування. Я не можу прописувати людині натрій, оскільки розумію, як кожен дієтолог сертифікований, який знає
все, і знає гігієну прописання програм дієтології, що натрій, можна сказати, це один з найдоступніших видів, ну, це сіль, так, називаємо його мікроелементом для нашого організму. Тому що ми можемо їсти з овочами, з фруктами і отримувати цей натрій. Навіть деякі люди, от якщо перевищувати 5 грам, є чіткі дослідження, постійно перевищувати 5 грам, а це, повірте мені, дуже легко перевищити 5 грам поїдання солі, коли, наприклад, ви з'їсте 100 грам хамону, ви вже перевищуєте норму денну. Хто знає, що таке хамон? Це іспанське м'ясо, таке, типу, в'ялене. Ось. Якщо ви не будете вживати норму води, якщо ви не будете робити якихось певних коливань, калій, магній, наприклад, при дієтології, дуже важливо врахувати, що ви прописуєте людям, на що вони роблять найбільший акцент, і потім це відслідковуючи, робити певні корекції. Тому ви скажете, а що мені робити з фолієвою кислотою? Ви за неї не переживайте. Якщо ви їсте повноцінну кількість овочів, фруктів, тобто фрукти, які рекомендуються взагалі зараз до 200 грам, це, будь ласка, не приймайте жовті банани і манго в цей список 150 грам. Якщо ви берете фрукт, ви можете брати фрукт, який, наприклад, є навіть цей самий ананас, грейпфрут, так? Я б навіть не відносив, десь поставив посередині між фруктами і салатами таке чарівне слово яблуко, так? Оскільки там великий міст клітковини, фільтрованої, скажу так, дистильованої води. Тобто ви, коли споживаєте яблука, ви себе ще наповнюєте водою. Вам доведеться менше споживати води в інших видах, тобто в чистому виді. Ви, якщо збалансуєте це все, бачите, втратив думку. А от по харчуванню, якщо у вас будуть, наприклад, велика кількість зеленолистових, звісно, прописаних, продуманих, і не обов'язково закидуватись одним айсбергом. Якщо ви зробите акцент, знаєте, деколи знаю людей, які просто кидаються на капусту. Дехто мене питає, а ви в програмах прописуєте капусту? Я кажу, звісно, капуста це є основний інгредієнт, який ми також додаємо в рахунок клітковини. Але не забувайте, що це хрестоносить, ну тобто це хрестолистове. Тобто це виходить так, що там, я зараз скажу вам, як називається та штука, стромогенний фактор присутній. Друзяки, ви маєте розуміти, що таке стромогенний фактор. Він просто може бити ваш гормон тирозин. Що таке тирозин? Щитовидна залоза. Всі ми знаємо там ЗОП, всі ми знаємо, що треба пити йод. Але багато людей не розуміють, що інколи ми можемо наносити шкоду прямо б'ючи. Бо йод сам по собі, коли він буде зв'язуватись, от саме оці ферменти, які, наприклад, в великих дозах капусти, коли я дивлюся, знаєте, там блогерів, я сів на капусту, я не відчуваю голоду, я їм цілими днями капусту по 2 кілограми. А таких людей може повністю збиватись метаболічний процес. Чому? Щитовидна залоза, всі ми знаємо, за що вона відповідає. Вона не така вже простенька, як ми собі думаємо. Гормон тирозин, який там присутній, який запускає метаболічні процеси, який активовується, він коли максимально активовується, так? Адреналін його може запустити, його може запустити стресові гормони. Тобто, коли в нас є якийсь стрес, швидко активовується щитовидна залоза і активовується якби потік енергії, щоб ми могли втікнути, ми могли кудись побігти, ну, тобто є стрес. Що в даному випадку нам потрібно зробити? Ви маєте зробити так, щоб у вас був баланс. Ті люди, які їдять по 2 кілограми капусти, це безглуздо. Це як мінімум безглуздо, тому що це, по-перше, важко. Я не можу собі уявити, як можна з'їсти 2 кілограми капусти. Я розумію, це блогер зняв для того, щоб скусити на вас грошей, так ви собі це подивились. Але брати, експериментувати на своєму організмі, подумайте, перш ніж це робити. Будь ласка, адекватність. Добре. Добре, я думаю, що відповім на запитання номер 2 і відповім максимально детально. Поставте, будь ласка, сердечко, якщо вам все зрозуміло. Натисніть, якщо вам не шкода, пару сердечок. Там, блин-блин-блин-блин. Щоб я знав, чи я в тому діапазоні, ми на одній хвилі. Знаєте, що ваш, як то кажуть, трансляція проходить на одному рівні розуміння. Чемпіони, поставте, будь ласка, сердечко, якщо мене добре чути і зрозуміло. Для мене це буде дуже цінний фідбек. Будь ласка. От, перші сердечка пішли. Дякую, дякую, дякую. Значить, все зрозуміло. Я тоді буду продовжувати в цьому русі. Якщо вам буде зашвидко чи щось незрозуміло, ви мене зупиняєте, кажіть, Ростик, не будь егоїстом, хоча ти і так егоїст, але не будь ним. Хоча б зараз на трансляції.
От, я зупинюся і повторю для вас. Тобто я дуже люблю прогресивних людей, які можуть висловити свою точку зору. Так, давайте рухаємось вперед. Номер 3. Номер 3 питання: скільки їсти полінасичених жирів при жовтокаменній хворобі? Давайте так, я скажу знову спочатку, нагадаю, деякі люди, вони розуміють, що я якийсь лікар чи медик. Я ще раз говорю, я не лікар, я не медик, і я не можу рекомендувати вам певне лікування при певній хворобі. Є певні процеси, якими я можу маніпулювати, тобто ми можемо долучати мікро-макроелементи в певних позиціях, як то кажуть, виходячи з ситуації. Та при підвищеному холестерині, звісно, йдуть деколи завищені дозування, наприклад, омега-3. Так, це три кислоти, які там знаходяться. От, вони не синтезуються в нашому організмі, і вони якби повинні потрапляти до нас. Наприклад, якщо ми візьмемо інші кислоти, жирні кислоти, тобто ми можемо розуміти, що може бути синтез. Якраз от з тих омега-3 може синтезуватися і цей. В чому полягає питання цього чоловіка чи до жінки, так? В нього є жовтокам'яна хвороба. Я підозрюю, якщо це не генетично, тобто він якось до цього дійшов. Це, як правило, велика кількість вуглеводів, закислення своєрідне. Я не хочу говорити зараз, як якась там бабулька з села Зіболки, та, що там закислюється організм, токсини, шлак. Я скажу одне, що якщо ви, там є дуже тонкі канальці, якщо ви забиваєте, тобто сама от, жовчний міхур сам себе може роз'їдати в подальшому. Тобто це от реально проблемка. Як це виковирити, як це вибити, тобто це вже має бути у вас аналітика від лікаря. Можу сказати так, що омега-3, в разі, якщо ви провірите, бо якщо така робота з жиром проходить погано, а якщо ми знаємо жовчний міхур, з чим він працює правильно, ми можемо міхурець оцей підтримувати омегою 3, тобто збільшити дозування. Я, якщо немає діагнозу від лікаря, не можу нічого вам зробити, допомогти і взагалі направити на якісь продукти. Скажу, що би я на своєму місці зробив. Якщо б у мене була жовтокам'яна хворобка, я би просто брав і додавав собі омега-3, старався максимально збитися просто з споживання вуглеводів, тобто швидких в даному випадку. Скажете, ну чому вуглеводів ні? І жирів, звісно, також би поглинав необхідну кількість. Деякі люди взагалі можуть йти на крайності і просто відміняти, робити відміну жирів. Те, що ми говорили на початку, по першому запитанню, це просто безглуздо. Ось, а найпершу чергу ми йдемо до лікаря, дізнаємося, що за прогресивність, чому вона виникла. Якщо ви не знаєте, чому виникла хвороба, будь ласка, ви навіть не пишіть питання сюди. Це дуже-дуже-дуже тонка штука. Ось, приймаю підвищення дозування кальцію та не їм м'ясо, мало овочів. Гемоглобін впав страшно вже як тижні два. Добре. Знову ж таки, питання, яке десь частково має бути після аналітики, після аналізу крові, має бути чіткий похід до лікаря для того, щоб запитатись. Давайте ми хоча б доторкнемося. Припущення, які в мене можуть бути стосовно цього, ну сам по собі кальцій, якщо ви приймаєте його дуже велику кількість, от, а немає других мікро-макроелементів, які будуть повноцінно допомагати йому засвоюватись, він, по-перше, буде піднімати так своєрідну, ну, як це називається правильно, іонізація. Наскільки я не помиляюсь, він йде з мінусовою цифрою, тобто сам кальцій. Добре. Фішка яка? Фішка в тому, що ми з вами в споживанні кальцію, ми можемо його не засвоювати. От, наприклад, давайте візьмемо молоко. Багато людей кажуть, молоко, потрібно його пити. І пішов тренд обезжиреного молока. Типу, я супер там няшка, фітнес, я п'ю обезжирене молоко, мені там потрібно от всім підписникам про це розповісти, бо я от така крута чи крутий, я от п'ю обезжирене молоко. На фоні цього кальцій засвоюється дуже погано. Тепер ми це знаємо, дослідження 2015 року нам чітко про це сказали. Люди, які пили молоко, добре, нехай вже буде так. Якого лактозно непереносимість, що таке лактоза? Це молочний цукор, тобто цукор, який ви можете споживати разом з молоком. Лактозу, якщо ви не переносите, тобто у вас йде зразу газоутворення в організмі, то ще півбіди, ви берете собі безлактозне. Але засвоєння кальцію на основі жиру, який ви споживаєте з молоком, от, брати обезжирене, трішки тупо. Так само, як їсти творог, кальцій не засвоюється. Немає змісту просто витрачати гроші, тим більше кисломолочні продукти, та, у них там маленька кількість лактози, знаєте, за рахунок чого? За рахунок того, що ті бактерії, які от роблять їх кисломолочними у подальшому, забирають трішки енергії з лактози.
Тому не ганяйте за тою, от, знаєте, фантастикою, типу, от, супер для тих, хто на дієті, для тих, хто там на наборі, для тих, хто майже на дієті, для тих, хто майже на наборі. Для мене це чистий маркетинг. І коли я, наприклад, вчора ми були з друзями наших друзів, євангелістів, ми заходили до них, і мені приносять ростик, це каже для тебе не печиво, вона мені дає таке печиво, там пише 0% цукру. Я такий думаю, ну блін, дуже цікаво подивитись, а що там взагалі за склад? Добре, першим складом йде мука. Я думаю, вау, круто. Ні, реально, от людина, яка не прочитає цього, от ми з вами ж знаємо, ви слідкуєте за моїми трансляціями, що таке мука. Мука – це дуже швидкий вуглевод. Це те саме зерно перемалене, той самий вуглевод, крохмальчик, який попадає в наш організм, дуже швидко абсорбується. Навіть деяка частина його абсорбується в роті, потім вже йде в... саме тонкому кишківнику абсорбація, бо в шлунку тільки білки, жири. Тому я дивлюся на калорії, а там знаєте скільки калорій? Там 428 калорій на 100 грам. Коли печиво нормальне з цукром, має приблизно 350. І мене здивувало, кажу, а чому це так вони от розводять людей? На рахунок чого? От, чому вони так розводять? Виявляється так, що в них написано, в печиві немає цукру, там є велика кількість чогось іншого. Я так розумію, там були цукрозамінники, просто я ще по-іспанськи погано це розумію, як це все деталізувати. Але ще одне мене прикольнуло, те, що шоколад вони туди не враховували. Тобто ми такі всі веселі, круті, п'ємо там біодобавки, антиоксиданти, антитоксики всякі, купляємо все обезжирене, значить дуже мало цукру, але не дивимось на етикетку. Вуаля! Бомба! Якщо ви не подивитесь на етикетку, не побачите там калорійності, уявіть собі, що я би з'їв, наприклад, 5 тих печеньок, так? 5. От приблизно. Як думаєте, що би зі мною було? Якби я з'їв 5 цих печеньок, буквально через годину часу, я думаю, була б повна абсорбація цих печеньок, я би отримав. Знаєте, скільки я би отримав? Я би отримав майже 500 калорій. Майже 500 калорій, якщо б я їх отримав, це одне повноцінне тренування. Для мене треба, щоб спалити 500 калорій, пройти приблизно 12 кілометрів пішком. Я б мав підняти свою дупу і все-таки використати цю енергію. Якщо б я цього не зробив, звісно, це б все куди пішло. Певний процес на метаболічні процеси, на утворення АТФ енергії, другий там на забезпечення інших важливих функцій організму. Ну, а третє куди? В адіпоцитне депо, звісно, інсулінчик би туди заправив їх. Хоча я сумніваюся, тому що там були цукрозамінники. Я думаю, що цукрозамінники, вони напряму допомагають обходити. Вони, типу, вже якось утилізуються в печінці. От, і вже поступають, як фруктоза, наприклад. Вона не рухається інсуліном. Те, що діабетики раніше... Чому діабетики жирні, так? Хоча вони контролюють цукор. Тому що фруктоза сама по собі, на яку вже підсіла, скільки я знаю людей діабетики, вони переважно всі товстенькі. Коли немає якихось критичних факторів. Це тому, що вони їдять дуже багато фруктози і через печінку напряму забезпечується жирове депо. Чемпіони, поставте, чи мене добре чути, плюсики. Буду вам вельми вдячний. Або сердечко, або натискайте сердечко, будь ласка. Чи чути мене добре, чи не чути. В Фейсбуці у нас трішки тут глухо, так, суна. Ага, це якась історія, журнал, напевно, були якісь збої тут у нас. Так, так, супер. Нажимайте, будь ласка, сердечко, чемпіони, отак пам-пам-пам-пам, якщо все добре, все зрозуміло. Буду вдячний. Ваш фідбек для мене дуже цінний, дуже цінний. Просто ви собі не можете уявити. Плюсики. Супер, супер, сердечка, дуже дякую. Значить, ми в темі, ми, як то кажуть, рухаємось в потрібному напрямку. Сподіваюсь, запитання прогресивні для вас, тому що оце вас має підштовхнути на певні роздуми. Я все-таки хочу, щоб ви максимально собі абсорбували, скажімо так, інформацію. Давайте візьмемо, значить, четверте ми закрили питання з кальцієм. Будь ласка, не жартуйте, прийом сам кальцію. Бачите, можливо, це якось вплинуло на твій гемоглобін, друже. Сам гемоглобін – це що? Це залізо. Тобто там також де кальцій якось пов'язується з ним. Тобто і без нього, я так думаю, і засвоєння самого кальцію буде падати. Те, що в тебе гемоглобін провалився, ну, добре, що ти це ще побачив, чемпіони. Так. Запитання номер 5. Лікарі прописали цинк як поліпшувач волосся.
доза вище норми. Це нормально. Скажу так, по цинку для мене немає якоїсь характеристики, які ми занотовували би кожному учаснику сексуальних тіл клубу. Якщо тобі лікарі прописали для росту волосся цинк, якщо тобі його не прописали втирати, тоді це може якось причинити. Але зрозумій правильно, що кожен мікро-макроелемент він буде працювати з тобою в гармонії. Тобто, якщо ти завалишся цинком, але не даш кальцію чи металу, чи там того самого, наприклад, заліза, та? Де хтось каже, а арсеній. От, дуже велика кількість саме хімічних речовин в нашому організмі повинна бути. Наприклад, без натрію, хоча він дуже поганий, ну, тобто, учасники клубу сексуальних тіл контролюють ціль. Не тому, що вони контролюють щось таке дуже зле і погане, та? Наприклад, перевищення натрію потребує завалення других солей, таких як калій. Калієвий натрієвий насос, наприклад, він буде працювати в дисонансі, якщо буде, наприклад, велика кількість натрію. Коли велика кількість натрію, де велика абсорбація води, ті люди, в кого є набряки, ті, хто були в лікарів, ви знаєте, що у вас може бути таке, якщо дуже розхитана лімфатична система, абсорбація в клітини, особливо гравітаційно, внизу, в щитовидках, та в цих кісточках ніжних, так, набирається найбільша кількість набряків. Я не думаю, що це для вас є якийсь секрет, що натрій в цьому працює. Просто мені запитання задавати по якомусь певному елементу не звучить. Якщо ви маєте баланс, ви знаєте, наприклад, мені треба там для мого дозування калію, значить там 400-ку, значить, якщо я беру вітамін С, мені треба 1000-ну дозу. Якщо я беру, значить, залізо, так? Ну, залізо ми не приймаємо, тому що достатньо в м'ясних продуктах, якщо ви веганом, треба на це подивитися, або робити акцент на яблуках, хоча звідти там засвоєння заліза слабеньке, тобто ви маєте це все прощупувати, ваша дієтога має бути розумна. Добре, давайте ще, давайте омегу-3 візьмемо. Наприклад, при холестеринному такому дефіциті 1000-на доза, та? При ожирінні там 1500, якщо ще тригліцериди завищені, можна до 2 піднімати омегу-3, але на короткий курс. Тобто, щось одне на фоні іншого не має вас дезбалансувати. Як казали і кажуть, все є яд і все є лікарство. Якщо ви з'їсте 200 грам, якщо не помиляюсь, так, 200 грам солі, 200 грам солі – смертельна доза. Тобто китайці колись там, як то кажуть, робили таке покарання для людей. 200 грам солі – це смертельна доза, якщо ви приймете. Тобто може бути різне. Так само і омега-3, я думаю, та впевнений, якщо ви приймете, там, не знаю, 300-400 грам, то все-таки можна відкинутись. І цинком не зловживайте. Будьте в балансі, будь ласка. Не гоніться з якоюсь ейфорічною такою, знаєте, кнопочкою, яка вам все активує. У вас є організм, який працює за вас. Вам потрібно лише жити, насолоджуватися життям. Але у нас все навпаки. Ми хочемо жити для того, щоб контролювати наш організм. І організм не хоче, щоб ми цього робили. Старається нас зробити нервовими і, в принципі, нас замкнути коло. У нас жопа. Десь так. Говорю по собі. У мене дуже часто бувають періоди, коли аналізую себе збоку. Мені насправді дуже якось не по собі, ніяково. Добре, питання номер 5 ми закрили. Дієта Дюкана корисна для набору. Для набору дієта, давайте так, слово дієта і для набору це вже трішки різні речі. Тобто, якщо ви хочете щось зробити, щось набрати, якусь зробити певну дію, слово дієта для мене, не знаю як для вас, в принципі вона на те, щоб знижувати вагу. Тобто налаштуйтесь краще так. Якщо ви хочете все-таки робити набір, добре, будете ви набирати на дюкана вуглеводи, а енергія, тобто з чого ваш організм буде черпати поживні речовини, де він буде це брати? Енергія буде братися з глюконеогенезу, з тих білків, які по дюкану прописані. До речі, дивіться, наскільки мені відомо, я не читав книгу, тобто книга Дюкана, можливо, вона справді дуже-дуже крута. Мені говорили люди, які дочитували її до кінця, говорять, що багато фанатів Дюкану навіть книгу до кінця не дочитають, вони падають на білкову дієту, потім зриваються. Тобто спочатку він рекомендує білки, потім якось там по пропорційності додавати, комбінувати жири, вуглеводи. Якщо ви в кінці, наприклад, додавите собі вуглеводи, додавите собі протеїнчики, так, ті самі білки, амінокислоти, якщо ви це все скомбінуєте, такий ланцюжок, розрахуйте вашу калорійність, розрахуйте основний обмін речовин. Наприклад, багато людей, які приходять в клуб сексуальних тіл, коли я говорю так, у нас основний обмін речовин з вами приблизно там 2100-2200, залежно від стадії ожиріння, десь в середньому так, від росту, там від багатьох факторів залежить. Людина каже, як 200? То я просто так трачу 2100 калорій? Чекай, не може бути.
то я можу нічого не їсти, і виходить, я в день просто потрачу, ага, значить я за тиждень, якщо нічого не буду їсти, потрачу кілограм. Я кажу, ти втратиш кілограм, але будь готовий, що це не буде той кілограм, який ти хочеш, це не буде кілограм твого жиру, це буде глюконеогенез, це буде пошкодження метаболічного процесу грелін і лептин. Два гормони в тебе вони будуть в шоці. В тебе буде завищений кортизол. А я вже вчу про гормони щитовидної залози. Тероксин – це просто... це гра. Це гра в лотерею. Тобто ти можеш зробити так, що твій організм за тиждень спалить жиру лише 100 грам. Може таке бути. А все піде далі м'язова тканина. Тому принцип клубу, ми завжди десь тримаємося в цьому балансі. Тобто ми стараємось, коли вже йде кардинальна сушка, ми можемо там вкрасти в об'єму 200 кілокалорій. Але не забрати в неї 1000. Тобто дехто каже, я їм там по 800 кілокалорій кожного дня. Я такий кажу, бомба, бомба, а як твій організм? Він тобі подякує за це, як ти думаєш? І тим більше я собі не можу уявити, як він розподіляє, тому що певна норма жирів, а 1 грам на кілограм жиру, наприклад, я важу там близько 80 кілограм, мені, давайте, щоб легко було рахувати, потрібно 80 грам жиру. Потенціал, енергетична цінність якраз от тих 800 калорій. 850, ну, 750 в тому діапазоні. То виходить так, що я можу з'їсти ті от жири, значить, і буду потім далі худнути. А як амінокислоти, глюконеогенез, буде автоматично запущений. Якщо використається глюкогенове депо, я побачу на вазі схуднення на 2 кілограми, але це буде шлак. За день я можу схуднути на 2-3 кілограми. Це буде просто вихід з води. Це буде самообман, який проводять більшості людей на різних марафонах. Це буде просто тупа біганина. Це знаєте, як от кидають вас на тому марафоні, ви представляєте себе завжди мишку, яку кидають в колесо, де ви бігаєте, крутите. Ви потім виходите з цього марафону, знову собі йдете в буденне життя, і у вас ніби все чіки-поки. Ви десь так через місяць-півтора дивитеся, от, блін, щось приросло трішки. Та ладно, я ж вмію контролювати, я ж був на марафоні. І ви так доконтролюєте, що можете набрати ще 10 зверху. Потім такі, блін, але ж 10 кілограм ми набрали не тільки м'язової маси, там м'язу було трішки, а більше жиру, тому що організму не потрібні ваші м'язи. Йому взагалі не впало в ваші м'язи. Знаєте чому? Це все дуже просто, тому що м'язи забирають дуже багато енергії. А жир його там запакуєш, і він собі лежить. Можливо, там одна кілокалорія буде потрібна на якийсь там певний об'єм. Ну, але ж м'язи, ці от волокна, актин, міозин, вони будуть постійно вас, як то кажуть, просити АТФ, просити енергію. Десь встали, десь піднялися. Наприклад, коли дрищ піднімається, коли піднімається підкачена людина, енергія затрачається колосально різна. Тому що кількість волокон, яка задіюється в людини, яка є підкачена, яка є з м'язовим корсетом, ви можете собі представити, скільки там м'язів активовують, скільки актину, міозину активовують, скільки потрібно АТФ. А коли піднімається дрищ, та, це, ну, смішно виглядає, він легко піднімається, та? Інколи взагалі може не підніматися, тому що м'язів немає, все атрофоване. Але він піднімається з дуже економним, як то кажуть, потенціалом. Його організм дуже мало витрачає. Але не просто так він би був жиром, жирним, тому що в нього є така штука, як, можливо, це погане засвоєння. Давайте так, чому, наприклад, худі бувають худими, а жирні бувають жирними? Хоча худі можуть їсти все, що хочуть. Термогенез – це перша функція. От в телеграмі в посиланні, ви можете зайти на профіль, там є посилання. В телеграмі я про це писав цілу статтю. Термогенез, він може забезпечувати вам витрату просто тепла. Енергія переводиться в тепло, і ви якби залишаєтесь дрищом. Але більшість людей це не прокане. Друга проблема. Може бути погана абсорбація вуглеводів. Тобто в кров поступає маленька кількість глюкози. Інсулін, який піднімається, він то все утилізовує в потрібних нормах. І далі все виходить через кишківник. Тонку кишку і через товсту кишку. Ну, ви розумієте, про що йдемо. А ще один момент є, коли може бути щитовидна залоза. Щитовидна залоза, велика кількість виділення гормону тирозину, це буде призводити до того, що метаболічний процес буде дуже сильно розігнутий. Оці люди якраз мають їх, якось ще називають по-спеціальному. Не пам'ятаю, чесно. Ці люди, можна сказати, вони народилися в сорочці. В них цей гормон завищений, метаболізм завжди високий, вони просто шпарять і шпарять. Вони їдять піцу на нічку, вони їдять собі торт. Та, це їхня генетичність. Якщо це не є проблема з кишківником, значить тут пофартило, лотерея. Але якщо у вас того немає, будь ласка, не ганяйте за тим.
Добре, тому дієта Дюкана, якщо ви будете на ній набирати, закресліть слово «дієта» і почніть з розрахунку мікро-макроелементів, закриючи свій основний об'єм, свою активність, а тоді вже розраховуйте, наскільки вам потрібно збільшити. Робіть собі такий поступовий поріг 300-500 кілокалорій, але не з якихось там лайнопродуктів. Добре, будь ласка. Засипає прищами. Запитання номер 7. Людину засипає прищами при переході на дієту. Лікар говорить про реакцію на зміну стилю харчування. Це нормально? Добре, якщо це висипка йде така більш маленька, з типу акне, так? Я не вважаю це проблемою. Це нормально. Якщо ви будете, наприклад, харчуватись і вимкнете там велику кількість поганих компонентів і замінити, наприклад, там великою кількістю фруктів чи овочів чи тому подібного, може бути такий процес. Але якщо ви вже перейшли на дієту і впродовж тижня-двох вас ковбасить прищами, це ненормально. Тобто зверніть увагу, що ви їсте, тому що наша лімфатична система, вона старається викинути токсини. Тобто те, що от виходить з потом, те, що дає певний запах, та? А дещо не може вийти через сальну залозу, тобто і забивається, робиться прищики. Коли забивається, коли це все проходить? Тоді, коли ви їсте велику кількість всяких фейкбек. У мене, наприклад, є ситуація, коли засипає прищами. Прищами засипає моменти споживання продуктів з переробкою, м'ясна переробка. Тобто, що це таке? Варені ковбаси, копчені, сиропчені, оці всі сосиски, сардельки з сиром, сардельки без сиру, сарделька в сардельці. Оце все, коли їш, тобто воно автоматично тебе засипає. Не знаю, наскільки це у вас працює, також дуже-дуже сильно реагую на різні помазки, типу такого там для пікніку, для супермайонез, там супермайонез там з приправою. Велика кількість дуже продуктів, які от виносять. Я коли підходжу до цих вітрин, я згадую своє там лице в прищах, я згадую взагалі цей дискомфорт, тому що деякі взагалі починають болючі прищі формуватися. Тому якщо вам лікар прописав, що це нормально, значить ви не маєте чого хвилюватися. Причому тут натурашко, який не має медичної освіти, і от лікар, який вам написав, щоб ви не хвилювались. Головне, зверніть увагу, щоб ваш стіл не перегинався від от продуктів, які я перечислив тільки що. Це прохання до вас. Знову ж таки, будь ласочка, сердечко, якщо все добре чути, все добре йде, тому що може пропадати інтернет, для мене буде знову ж таки цінно отримати ваш фідбек. О, дякую. Супер. Дякую, Ірина. Дякую всім, хто понатискав сердюльки. Давайте рухаємось вперед. Значить, запитання номер 8. Жуйки використовуєте? Насправді, жуйки я люблю. Для мене є проблема в тому, що коли, наприклад, я на сушці використовую жуйки, в мене може пробувати на їжу. Тобто я в клубі не рекомендую використовувати жуйки, навіть якщо вони без цукру, там супер якісь естетичні і тому подібні. Причина в тому, що наш шлунковий сік виділяється на їжу, яку ми отримуємо. Тобто ротова порожнина – це один з органів, як то кажуть, травневої системи. І все дуже сильно взаємопов'язано. Шлунковий сік виділяється, перетравлювати немає чого, відповідно відчуття голоду пришвидшується. Я роблю маленьку маніпуляцію. Коли я добре наївся, коли роблю читміл, або можливо, коли я з'їв вареного м'яса курки, або коли з'їв вареного м'яса індика, самі знаєте, от філешки, які вони тугі деколи, як вони важко заходять. Якби дружина не готувала смачно, я взагалі не знаю, якби я от дожив до цього дня. Тому що вони деколи реально дуже погано заходять. І коли ти з'їдаєш це, і знаєш, як винагороду можна себе побалувати жувачечкою, без питань, для мене це кайф. Клубнична, полунична, з цукром, без цукру, немає значення. Головне, що ти собі з'їв жуєчку, і вона принесла тобі шлунковий сік для того, щоб процес білкоперетворювання, перетравлювання в організмі, він запустився. Ж ви знаєте, є спеціальні ферменти, які це запускають, тому шлунковий сік тільки певною частиною займається. Не фанатійте, не запихайте 20 жуйок, просто чисто так побалувати себе можна. І старайтеся не довше там 15 хвилин, бо потім це може затягнутися знову пробування на голод. Люди, які голодають, які постійно хочуть їсти, для вас це може бути як заборонений продукт. Скажу чесно.
Добре, номер 9. Огірки чи помідори підходять для постійного споживання? Ну, що таке огірок, що таке помідор? Чому ми їх любимо? Тому що вони такі легкі, вони такі весняні, боже, з ними так класно. Я поважаю ці овочі, чемпіони. Просто запам'ятайте, що там є дуже велика кількість води. Особливо огірок, особливо помідор. Та там є певна кількість натрію, там є певна кількість мікроелементиків, вітамінів, того ж самого вітаміну С, аскорбінової кислоти. Просто, якщо робити акцент на монопродуктах, будьте готові, що щось та й не буде вас достатньо. А чого? Це буде лотерея. Ви ж любите грати лотозабаву. Я колись з батьком грав лотозабаву. Да? Тобто, ти купив білет, ну, можеш виграти, можеш не виграти. Тут так само, ви якось граєте в лотерею. Якісь мікроелементи у вас буде достатньо, якихось ні. Наприклад, тої ж самої там, фолієвої кислоти не буде достатньо, оскільки вона в більшості випадків йде в зелені. Да? Тоді, особливо людям, які планують вагітність жінкам, тобто без фолієвої кислоти нікуди. Це копія ДНК, це захист клітин, імунна система. Куди ви без того підете? Пряма дорога прямо туди. Так, всі подумали правильно, всі подумали прямо. Нагадую ще раз, трансляція проходить в Фейсбуці, трансляція проходить в Інстаграмі. Фейсбук роблю тестову. Хто прийшов, всім привіт. Давайте подивимось, хто у нас тут висить. А, не можна. Окей, добре. Значить, ми переходимо на огірки помідори. Будь ласка, різноманітнюйте. Ну, не можна робити так, що ви їх постійно їли, бо це трішки безглуздо. Ваш організм сам має хотіти чогось іншого. Я не думаю, що вам буде приємно постійно їсти огірки чи помідори. Це безглуздо. Добре, які гормони варто знати на 100%? От це питання, блін, це реально дуже круте питання. Я, коли отримую таке питання, мене, як знаєте, от осінює. Я такий зразу собі розтяг, який би ти порекомендував цій людині вивчити гормони як самі головні. А я вас розчарую. Я розчарую, що з гормонами ми взагалі майже не знайомі. Є гормони ті, які продукує там гіпофіз, гіпоталамус, є гормони, які продукують саме наші залози, є гормони, які продукуються в клітинах, і всі ми знаємо, про які клітини йде мова, в тому числі адіпоцитні. Але сказати вам хоча би основний гормон – це те саме, що в машині назвати основний елемент, завдяки якому вона їздить. Це просто тупо. Немає основних гормонів. Ви маєте знати все, як скомбіновано, тому що певний гормон активовує інший. Так само, як ми говорили, знову ж таки, про щитовидну залозу. Вона активовує гормон тирозин. Правильно. Вона зв'язується з йодом, тобто активація проходить, гормон тирозин виходить, метаболічний процес стабілізується. В тому числі цим процесом займається лептин і грілін. Тобто лептин – гормон ситості, грілін – гормон чого? Правильно, голоду. Тобто він піднімається, коли ви відчуваєте голод. І сказати, що цей гормон важливіший за цей, не скажеш, тому що вони працюють в балансі. Добре, так чому тоді америкуси колять лептин? Для того, щоб люди з ожирінням не мали проблем. Чому? Просто так, чи, ну, не мало чим зайнятися. Ні, бо справді це допомагає. Блокується відчуття голоду, є ситість. Але вони не впливають на метаболічний процес з допомогою гормону тирозину. Тому що тирозин виділяється при активації щитовидної залози. Правильно. Тому я вам тільки що пояснив. Надіюсь, я вас не запутав. Тобто, насправді, деколи, коли розкопується все, коли хтось приходить в хату, так, от, наприклад, або я десь йду в ресторан, в бар попрацювати, ну, бари тут враховуються в Іспанії як кафешки, типу кафе. Я коли хтось мені шумить, а я придумую цю всю систему, вивчаю, навчаюсь, це ще деколи на іспанській, і я просто деколи хочу вибухнути. Тому я не знаю, як ви це сприймаєте. Накліцайте мені, будь ласка, сердечок, чи заходить вам ця інформація, чи заходить цей контент. От саме це, що я говорю про гормональний фон. Будь ласка, сердечко ваше. Сердечка, ще, друзячки, буду вам вдячний. Добре, дякую за сердечка. Тому запитання не оце, яке ви тільки що назвали, я не можу рекомендувати. Час, за який схудну на 30 кілограм. Людина підозрює, що я, можливо, якось копіюю Вангу, чи, можливо, якось можу щось прогнозувати. Нещодавно в клуб хотів записатись мужчина, який після того, як отримав прайс, якось сказав, я подумаю. Я такий, слава Богу, добре, що ти подумаєш.
Ось, знаєте, деколи Бог сам відштовхує людей, тому що чоловік пише: я хочу схуднути на 25-30 кілограм. І пише, скільки часу я це зроблю. Як кажу, якщо ви будете діяти по наших програмах, розрахунок, тобто проводиться приблизний, прогнозований, там похибка 20% мінімум. От, я вам прогнозую, кажу, приблизно 5-6 місяців. Так, це буде адекватно для того, щоб принципи клубу прості: зберегти здоров'я, зберегти м'язовий корсет, зберегти, відновити здоров'я, зберегти м'язовий корсет і ж тоді спалити жир. Так, все дуже просто. Немає ніяких там, як то кажуть, якихось космічних бажань. І він мені говорить, що знає людину, яка схудла за тиждень на 5 кілограм. А я йому задаю питання, кажу: вау, чувак, ти настільки крутий, ти знаєш людину. А ну давай ми цього єбанатика видалимо. Оп! І значить, дивіться, яка штука. Вибачте, там просто один рахітик написав, потім йому ще напишу в приват. Така штука. Яка штука? Про що я говорив? Ага. Він мені пише: я знаю чувака, який схуд на 5. Я схуд, каже, на 5 кілограм він. І я отакий радий, що він схуд і все. Все такий довольний, такий ходить там, гордиться тим. Я кажу: добре, блін, без питань. А як думаєте, це був жир? Він такий: ну а як? 5 кілограм пішло з нього. Я кажу: да, а ви знаєте, скільки калорій з кілограму жиру? Він такий: не знаю. Я кажу: ну давайте порахуємо, якщо, наприклад, кілограм жиру має 9000 кілокалорій. Ну, давайте візьмемо так в грубій формі, тому що ще й на його перетравлення йде. Погате. Розумієте, про що йде мова? Тобто може бути 7000 кілокалорій, ну все рівно велика кількість. Давайте тепер помножимо 5 на 9. 5 на 9 тисяч. Скільки це буде? Не помиляюсь, правильно? 45 тисяч. 45 тисяч кілокалорій. Спалимо їх за тиждень, ви скажете, ну блін. Ну, якось вже адекватніше, так, в принципі, спалити 5 кілограм за тиждень – це тупо. А ще я вам скажу одну штуку, що ваш організм використовує 50% жиру при можливості. Тобто, якщо ви використаєте 45 тисяч кілокалорій в тиждень, ви спалите з них лише 20. 22. Чому? Бо далі підуть м'язи, далі підуть мускули. Подивіться на людей, марафонців. Подивіться на марафонців, який постійно бігає, там він забезпечує декол себе глюкозою. Але дню він, не, як то кажуть, неізбіжно по-російськи, не знаю, як це буде, по-українськи, він втрачає м'язовий корсет. Переважно всі вони є дрищаві. Подивіться на спринтера, який бігає там 100 тисяч метрів, теж бігун. Блін, зовсім інша людина. І дельти здорові, і ноги такі, блін, просто бодібілдерські. Випадковість не думає. Тому ми з тим чоловіком поспілкувалися, і він потім задає питання, блін, каже: а як тоді він схуд? Я кажу: вам треба просто прийти на трансляцію, зрозуміти, що це все або вода, або, можливо, також велика кількість м'язового корсету. Тому що для його розрахунку, щоб спалити хоча б, давайте от поділимо 45 тисяч на 7, так? Скільки це в нас буде? Ну, 8. 8 тисяч кілокалорій треба спалювати в день. В мене спалення проходить максимально 1000. Я проходжу 19 кілометрів. 1200, ну, добре, 1300 кілокалорій я спалюю. Піду в зал, ще спалю 500. Ну, блін, а де ще взяти 6? Добре, мій, як то кажуть, метаболізм забере у мене ще 2000. А де ще 5 спалити? Якщо 19 кілометрів пройти, це займає вже добрих там 2-3 години, 4 ходьби. Тому, будь ласка, не давайте себе обманути якимось дебілам, які їм будуть щось впихувати в голову, що вони там схуднули швидко. Вони нехай схуднули швидко, покажуть вам, після того, як злиють всю воду, дайте їм проносне, дайте їм безвуглеводку на 2-3 дні, нехай вони все спустять, і тоді запустіть в них процес, як то кажуть, схуднення. І подивитись, скільки часу, от коли вони це все спустили, так, скільки часу буде спалюватися в них 1 кілограм. Ой, повірте, дуже довго. Може бути таке, що за тиждень вони тільки 700 грам спалять. Але це буде жир, і ви будете знати, що ця людина робить чесно, вона робить справедливо. А за тиждень 5 кілограм ви можете їй похлопати і сказати: дякую, що ти мене хочеш розвести. Все. Добре, я не знаю, в мене зараз, походу, транс закінчиться, тут година вже завершується. Я думаю, всі запитання не розгляну, вже якось перенесу їх на потім. Запитання які будуть? Я люблю компоти, в спеку це можна, аскорбінова кислота приймати, обожнюю фрукти та взагалі цікавлюсь фрукторіанством. Як вам цей погляд? Л-карнітин, як дізнатися, чи достатньо його в мене?
На ці всі запитання я буду відповідати в наступній трансляції. Пролайкайте, будь ласка, сердечками, якщо цікаві ці запитання, якщо цікаві вам відповіді на ці запитання, чемпіони. Буду вдячний за ваш фідбек. Хто може потискати на сердечка? Значить, от, бачу сердечка, значить цікаво. Добре, я спробую організувати таку ж схожу трансляцію. Не обіцяю, що це буде на Фейсбук, але буду пробувати також на Фейсбук. Не знаю просто, як там в мене звуком. Наразі, чемпіони, наразі дуже вам дякую за те, що ви прийшли, за те, що ви приєднались, долучились. Інформація була нелегка. Якщо ви абсорбували хоча б відсотків 50 з неї, якщо ви зрозуміли, як циркулюються певні гормони, як робиться утворення, синтез мікро-макроелементів в організмі, я реально буду щиро радий. Я хочу сказати, слава Богу, що він дає мені натхнення, можливість ділитися цим з вами. Не звертайте уваги, бувають, приходять деколи рахіти сюди на трансляцію, тобто ми їх зразу блокуємо. Якщо ви бачите рахіта, пишіть, оце рахіт, давай заблокую його. Я буду блокувати, тому що я вам довіряю. Ви чемпіони, ви розвиваєтесь. Так, і будуть питання, не забувайте, дивіться, я дуже рідко тепер контролюю питання в Інстаграмі. Пробуйте, можливо, в Фейсбук, постукайте на сторінку Романів Ростислав, тренер сексуального тіла, і в Фейсбук мені гатіть всі ваші питання, тому що там воно точно попаде в ефір. Я дуже вам дякую за те, що ви були сьогодні зі мною, дякую за те, що ви розвиваєтесь, дякую за те, що ви є просто класні, тому що розвиток завжди показує те, що ви не деградуєте, і ви розвиваєтесь, а це є класний ефект. Дякую. Можливо, зараз виб'є, можливо, ні, якщо буде ще питання, я буду чекати. О, як мене сушують. Таке враження, що я пив пиво. Хоча 3 дні тому я пив чорне пиво. Дуже люблю. Типу портер. Супер. Добре, я радий всіх бачити. І па-па!